Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. І так Бог привів нас в радості до Нового року 2020-го по юліанському, церковному, богослужебному, вічно молодому і свіжому, як карпатський воздух, календарю. Нині ми маємо Новий рік, котрий присвячуємо Господу Ісусу, як і передні роки, так і будущі. У нас єдно лиш своє життя, все життя по апостолу Павлу, котрий казав, що цілий світ для нього смітник. Він присвячує своє життя Господу Ісусу. І ми слідуємо за Павлом також в день Нового року, обрізання Господня і пам'яті святителя Василія Великого, вітаємо один другого з Новим роком, по-церковному, по-божому, по Христу. Сьогодні Павел в посланні до Колосян нам дуже уважно предупреждає нас. Братія, дуже позирайте, блюдитеся, сокотіться, сохраняйтеся, аби хто вас не збив з толку філософією або тщетною лестю, то хитрими обманами, по современному піар-технологіями, тобто надвисокими пробами обмана і лжи, або по преданню чоловічському, по лживій історії, по стихіям міра сього, а не по Христу. Що мав у виду апостол Павел? Да мав у виду широкий спектр закликів до нас. Но серед них ми один вбираємо сьогодні, щоб його висвітлити і указати на самому верху. Нас, православних, завжди додівають, чому ви не переходите на гражданський стиль, чому ви з нами Новий рік не празднуєте. Ми їм відповідаємо. На наш Новий рік ми йдемо до церкви, сповідаємося, причащаємося, дякуємо Богу за прошедший старий рік, просимо прощення, каємося за старі гріхи, просимо благословення войти в поприще Нового року з новим таким вдохновенням. А що ви на Новий рік робили? Гульки до рана, п'янка, танці, безудержні пісні, сьогосвітні. Практично лише ізрідка, з Новим роком, но нігде не є Христа. Сьогодні, каже Павел, дивіться, щоб хтось не перетягнув до себе по преданню чоловічському, по філософіям всього світа, з хитрими обманами, піар-технологіями, по стихіям міра, а не по Христу. Мало того, якщо ми, християни православні, присвячуємо свій і старий рік Господу, і новий Господу, що ж робить цей світ? Старий був присвячений року свині, новий рік присвячений крисі. Господи, що за дурь напала на чоловічество? Пацкан у них тепер головний об'єкт поклонення і восхищення. Той, котрий у многих хозяйствах покою не дає, кладуть на нього различні капкани, а він прославляється у язичників годом криси. Що це сталося з цим світом? Півбіди, якщо би світ сам здурів, назвав свої годи свиньов, крисов, медведем, мавпов, но этот світ, збитий з толку, кличе к тому безобразію і нас. А ми кажемо, ми не хочемо этого. Для нас це давнє язичество, дикоє, антилюдське, антинаучне, антирелігійне. Ми не хочемо. Ми живемо так, як наші отці 1150 років стали християнами православними і нараз уцікли язичество. Скільки язичників було в Карпатах. Донині ще уставуть по один такий там гадалка, ворожка,
но це поєдин. А 99,999 тисячних – це християни православні. От почому на Новий рік ми не просто хочемо сісти за стіл та погоститися, хоча і це благословляється, но на першому місці це подлинное розслідування, чим ти займався в старому році. Причому не подчоту тобі якогось слідувателя із прокуратури, а тут річ йде о іслідуванні духовному. Причому не когось, а ти сам закликаєшся розслідувати, що ти натворив у старий рік. Був ли ти самостоятельний в своїх рішеннях, або тебе потягнула вулиця, і йшов із на вулиці з тим білу і сіру масу, котра не знає, куди йде, але ж реагує на крики вулиці. А може, ти мав свій погляд, і тебе били, тебе судили, а ти все одно остався на своїх поглядах. А може, ти у всьому світі много запланував, а понадіявся на себе і не вспів завершити, бо думав, ось такий хитрий, у тебе кум-міністр, сват завбаза, та я все зроблю. А вияснилося, ні один, ні другий не є помічник. Не надійтеся на князі, на сини чоловічі, у них не є спасіння. Бо якся хвалили, які пости не мали, вони маленькі пігмеї в духовному світі, котрі якийсь період можуть і хвалити, но в основному слабенькі і безпомощні. Ми обращаємося к Богу. Господи, ми прожили старий рік з любов'ю, з радостю, но мали ми й прощоти. Почому? Бо там, де ми понадіялися на себе, там і ми впали. Десь ми думали, що ми дуже розумні, а вияснилося, як не хватає деколи соображення духовного. Понадіялися на людей, або подсказку чужинця ми вислухали, і по ній поступили, проіграли. А може, ми впустили в дом сектанта, центр котрого у Брукліні, або десь там далеко, а його задача збити з толку тебе, ікони вивести з кімнати, Христа вивести, а взамін дати антихриста, взамін Христа. Пустивість можеш мати проблему. А може, ти ходив на поміч до ворожки в старому році, понадіявся, що вона, ворожка, у нашій державі ворожки мають ліцензію державну. О, Господи, ось куди вже більший блуд і позор. А ти пішов до неї на поміч, а Господа лишив. Ці думки нас сьогодні окриляють. Господи, ми відповідаємо, Боже, ми не ходили туди. Хтось із наших, може, і забрав туди случайно. Ми держаємося єдинства з церквою канонічною. Нам легко розібратися, де церква православна. Котру б'ють, котру критикують, каже, од рана до вечора телевізор повний. Недобра канонічна церква. Недобра. А яка добра? А хто нам підказує? Виявляється, люди, які ні освіти релігійної не мають, ні підготовки не мають, самі не церковні, починаючи від міні-журналістів до всіх остальних так називаємих політологів, котрі тільки много лжи у старому році насіяли. Чому? Тому що, якщо вони назвали свій рік в честь свині, то й діла їх свинські. По апостолу Павлу лиш свиня возвращається на блевотину свою. Всеосвітні люди, все життя, деколи по слову апостола Павла, де не ганьбляться вернутися на те, що люди вже давно відказали від того. Ведь передові люди давно вже розбили пух і прах теорію Дарвіна, що чоловік происходить від обезьяни. А безбожники, маючи власть і гроші, тичуть до школи дітям по телевізорам. Вот, що твориться. А що планують люди нецерковні у слідуючому році? Уподобитися крисі, перегризти щось, когось загризти, щось украсти, ночами ходити і надіятися на те, що ти будеш грити землю під другим, і в результаті сам можеш вискочити на високий пост. Що роблять православні християни? Господи, благослови нам новий рік!
присвячений Господу Ісусу, Сину Божому, Месії, котрий зійшов з неба, щоб нас тут підкріпити, укріпити, сформувати, навчити, натренувати, дати силу, щоб ми були сильні вирватися із цього світа поміж крис, пацканів всього світа і вирватися в число ізбраних дітей Божих. Доста покласти, забетонувати у домі фундамент, подамент, щоб криси не мали куди йти. Доста зробити, закласти добре стіни, щоб крису в дом не пустити. У цуровому домі криси гуляють, у цуровій душі криси будуть ходити, з'їдати остатки духовності. У добротному домі, теплому, молитвенному, ангелами охороняємому крисі місто не є. Удивительно, що і в злочинному світі предателя, агента називають крисою. Почему? Противное творение такое, мерзкое, що навіть якщо і беруть ігратися з тим, все одно там що-то лукавое напоминає про побочні дані чоловічого характера. Вот почему ми ще раз відповідаємо всьому світу. Світе язичний, рахуй, що хочеш, празднуй, що хочеш, і рік свині, і рік свої криси. Це ваша проблема. Танцюйте до упаду. У нас вибор другий. У нас различні фарватори. У нас различні путі. Наш фарватор, наш путь у Царство Божие. А ваш нажитися, накрастися, загризти когось, подгризти когось, подритися під когось. Це і є образ криси і образ життя земних людей. Да, їх невеличка кучка, але вони хорошо організовані і багаті. Однако і ми хорошо організовані, бо Дух Святий організовує нас, благодать Святого Духа підкріпляє нас. Я завжди поминаю слова Христа, котрий казав, якщо в всьому світі всі інститути атеїзму, всі інститути антиправославні будуть готовити прокурорів судити вас, православних, не готуйтеся на суд, що казати. На суді ви будете говорити Духом Святим то, чому не зможуть протистояти мудреці цього світа в місті взяті, котрих би треба зав'язати в один міг, як казав один наш чоловік, і пустити на воду. В цьому мірі Бог нам дарує. І ще раз, подивившись на прожитий рік, подивившись, як невеличка кучка людей лишилася нашої церкви і скочила в другу неблагодатну, і як до нас ходили, і підказки нам давали, і пару жінок і в нашому храмі, і такі собі філософки, і туди бігають, зостаючися нецерковними, безбожними і безблагодатними. Ну, це їх вибір. П'яниця жінка, котра покинула свою сім'ю, любимого чоловіка, дітей, це її вибір. Вона проіграла все, і сім'ю, і любов, і дітей, і будущність, за те, що пішла путем блуда. Нас Бог в новому році покликає іти другим путем, котрий веде в Царство Божє. Путем, звісно, узеньким, тернистим, некий мостик над болотом всього світа, щоб ми навіть не покаляли ноги свої, сісь брехливий, злобний, лукавий і нечесний світ. Так, узенька дорожка в Царство Божє, но вона єдина освітлена. По ній єдиною може йти в світлові Христовому в радості. Всі остальні широкі дороги, на широко жити, пити, гуляти, красти, бити, сміятися, жажати власти, гроші. Ето все люблять криси, а не настоящі християни. Правда, ми молимося не лише за себе і за наших. Ми кажемо, Господи, благослови всіх тих, кого збили
роком свині і роком криси. Ведь вони наші люди, не впали з хмар, не дуже із-за розума великого не то повірили. Збили їх з толку, Господи, нашу молитву прийми і за них. Щоб ті, котрі у блуді своєму продовжають війну творити, требувати війну, ми, Господи, кажемо, Боже, поможи нам у новому році закончити ті ужасні війни, противостояння. Бо невеличка кучка любителів війни на тому наживається, і їх криси цього світа бережно охороняють. Їх не можеш критикувати, їх не можеш судити. Чому? Вони з цього світні криси, вони і збрали собі рік криси. Божа Мати, покри наших людей, щоб любов'ю во Христа Ісуса, коли ми подарили і минулий рік Господу Ісусу, і нині новий рік, предлагаємо Господу, щоб в новому році теж жити по заповідям Божим. Бо так, поступаючи, благодать Божа буде покривати нас і навіть в той момент, коли сім'ї не вистачає іноді елементарних вещей, не по нашій вині, а по вині крис цього світа. Не по нашій вині не є много людей роботи, не по нашій вині люди мусять йти на заробітки за границю. Всеосвітні криси наробляють біди і напасті. А ми, оставаємося вдома, з любов'ю молимося за свій край, за свою державу, за всіх людей, котрі вдома залишилися, котрі пішли на заробітки. Це мало хто робить у храмах наших, но ми то робимо постійно. Споминає з любов'ю за тих людей, котрі винужденно покинули рідну землю, і щоб там далеко вони почули світло нашої молитви. І так моляся, і тут вдома, і за них, і за своїх. Дай за осліпших крис віка сього помолимося, щоб наша молитва чим побільше спасала людей, а в вічності за свої молитви. А то, що ми свої роки предлагаємо Господу, щоб Господь і прийняв нас у вічні обітелі і наградив нас Царством Божиїм, де вже буде вічно царствувати новий світлий Божий рік. Амінь. Христос рождається.